якщо ви розбійник і хочете познущатися над людьми, сьогодні покажу вам, як користуватися інструментом TypeTool. Цей інструмент дозволяє нам створювати текст у нашому відео. Викликати його можна, знову ж таки, в панелі Tools. Якщо у вас її немає, йдемо в Windows, Tools. І ось тут можна тицнути TypeTool, тиснути на програм Monitor, тобто панель програвання нашого відео, і написати що завгодно. Що завгодно. Зараз погано видно цей текст, тому його можна виділити, піти справа в Effect Controls в текст, спуститися, і ось тут в вкладочці Fill, тобто це заповнення нашого тексту кольором, поміняти, наприклад, на чорний. Тепер наш текст буде добре видно. Його можна переміщувати за допомогою Selection Tool. Я вже розповідав про нього в іншому відео. Редагувати цей текст можна або з Selection Tool, натиснувши двічі, або також можна обрати наш Type Tool, до речі, гаряча клавіша T, забув сказати. І можна навести прямо на текст, і тоді ми одразу заходимо у редагування тексту.